Ці люди по кілька десятків років відпрацювали у радгоспі «Тернопільський» і впевнені, що мають право на землю, яка належала цій організації. Ще 2 роки тому претендентів на ділянки було 456, та чимало з них уже померли, і сьогодні їх залишилося понад 250. Жителі Кутківець і Пронятина стверджують, що землю незаконно передали Тернопільському національному економічному університету. Землі, які є, були, є землі. Вони забрали землі всі, беруть в оренду, які законом не положено державної землі брати, давати в оренду. Вони зараз використовують землю в своїх цілях. Вони виробляють, що хочуть, там, репак, сою, кукурузу сіють. Фермер забирає якісь там, вони склали договір. Степан Степанович Барін нам обіцяв, що він віддасть нам ці землі, без всяких, але щось затормозив, він не хоче він зараз. Радгоспу колись належало 1400 гектарів. З них 100 гектарів віддали учасникам АТО і 40 виділили під кладовище. Люди ж для себе хочуть хоча б по 2 гектари і 10 сотих. Якщо б ми приватизувалися в 1994 році, то ми мали б на чоловіка до 4 гектарів. Тобто ми зараз просимо половину. От то, що нам було положено. Людям вона потрібна для свого, не для збагачення, а для свого існування. Люди хочуть залишити дітям, внукам, щоб воно було. Значить, відробили люди, попрацювали на своїй землі, і вона положена, та земля, тим людям, які на ній попрацювали. Роки по 30, по 40, по 50 років. За словами працівників колишнього радгоспу, Тернопільський національний економічний університет уже відмовився від цих земель на користь людей. Тепер для передачі території потрібне тільки рішення Міністерства освіти і науки України. Однак звідти на їхні листи відповіді немає вже довший час. Люди обурені і вимагають від представників облдержадміністрації та Держгеокадастру добитися погодження від Міносвіти. До сьогодні Міністерство освіти нічого не дає. Значить, якби ви були зацікавлені в тих людях, що вони працювали і ту державу збагачили, ви би поцікавилися в міністерстві. Колего, давай любу відповідь, ну давай, відповіді нема ніякої. В обласній адміністрації запевняють, що з'ясують позицію Міносвіти щодо ситуації із передачею землі. На даний час земля знаходиться в постійному користуванні Тернопільського національного університету. Говорив, я на вашій стороні, я вам все допомагаю. Ви кажете, ви або представники адміністрації цікавитеся в міністерстві, чи можете, що, яка відповідь? Можемо ми поцікавитися про результати, не повідомлено. Люди переконують, що від свого не відступляться і зроблять усе, аби кожен з них отримав ту мінімальну частку землі колишнього радгоспу, яка їм належить.